Нескорені українці, оповиті димом Київського майдану, їхні очі, тисячі найменших дрібниць, які мають вагу, і сотні артефактів, що стали історією. У Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відкрилася виставка кінооператора та фотохудожника з Києва Юрія Гармаша. Нерідко його називають літописцем Майдану. На Майдані Юрій Гармаш був чи не з перших днів і з фотоапаратом в руках фільмував миті історії, що творилися на його очах. Загалом уклав цілий фотолітопис, усього понад 5 тисяч світлин. У музейну експозицію увійшло 50 із них. Тут знято від перших днів, там, де є якісь анімаційні герої, і вже штурми Майдану і перші загиблі. Цю виставку в першу чергу має подивитись молоде покоління, тому що шостий рік підростають і повинні робити якісь висновки і дивитись, наприклад, цих героїв, які поклали своє життя в центрі нашої столиці, в місті Києві, під час незалежності. Мамко моя ж не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Взявши слово під час відкриття, керуюча справами міськвиконкому Юлія Сабій вирішила змінити формат свого виступу, ставши пліч-опліч з гостями виставки, читала вірш. Стану біля вас для того, щоб ви, просто чуючи мій голос, дивилися на обличчя цих людей, які є гідними дітьми своїх батьків, гідними громадянами своєї держави, гідними. До 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка у 2014 році Юрій Гармаш втілив проєкт «Шевченко і Майдан». Мозаїчно він складався із 2000 власних фотографій та світлин загиблих героїв Небесної Сотні, взятих із інтернету. У розмірі 3 на 5 метрів цей Шевченків портрет експонувався на спаленому будинку профспілок. Особлива світлина – портрет Сергія Нігояна, який автор створив за місяць до загибелі героя. Деякі вже кажуть, що вони втомились від цієї теми. А війна далі йде, війна йде. А війна – це події продовження Революції Гідності. І дехто сидить в окопах, а дехто в ресторанах і каже, як він втомився від війни і від всіх цих подій. Ну, дійсно, громадянське суспільство у нас вже з'явилось, мабуть, але ще доволі багато тої інертної маси. Фотовиставка Юрія Гармаша «Мій Майдан» щороку демонструється у столичному будинку кіно. У нашому місті її переглянути можна до 2 березня. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар. Новини міста.